заміна, от, атака дуже непогана. Так пройшли, тут і здається, дивіться, яка дистанція. Ну, я вам скажу, хорошо, що Кополовець рішився на цей удар, правда? Ну, судячи з того, і чи попав свого ігрока, посмотрите. Худобяка, так? Ні, не Худобяка, це підставив Ігоря Щіпка голову. Да, да. Навіть не голову, там... Грудь, мабуть, да? Більше так, в корпус.